Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю глядачів телеканалу ТВ4, в ефірі «Тернопільська погода». З приходом осені модниці витягають з шафи головні убори. Цього сезону надзвичайно популярні ось такі пов'язки. Пов'язка з тканини на голову – тренд не тільки минулого сезону, а й цього та наступного. Ця річ універсальна і є не лише аксесуаром, а й частиною зачіски. У четвер, 22 жовтня, по області буде сонячно, прохолодно, але без опадів. Температура повітря вночі 3-6 градусів, вдень 10-15 градусів тепла. Тернополі ж цього дня буде хмарно з проясненнями, але без опадів. Температура повітря вночі 3-6 градусів, вдень 14-17 градусів тепла. Бажаю вам гарного настрою та позитивних емоцій. Зустрінемося завтра на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».